шановні друзі, сьогодні шкільний театральний гурток «Сузір'я» пропонує вашій увазі новорічний мюзикл «Попелюшка». Створіть, будь ласка, тишу в залі і по можливості вимкніть мобільні телефони. Бажаємо вам гарного перегляду. Здравствуйте, пан лісничий. Здравствуйте, ваша королівська величносте. Ну, бачите, зовсім не можна залишитися наодинці з другом і поговорити просто так, не по-королівськи. Всім щось від мене треба. На того і король, ваша величносте. Да-да, друже мій, ви один єдиний, хто в мене ніколи нічого не просить. Ваша величносте, користуючись нагодою, дозвольте мене ще попросити. І ви туди ж. Жарт, ваша величність, бачили би зараз своє лице. Ой, ви знову тремтите, обоїтеся чудовиська, яке завелося у нас в лісі. Ні, ваша величність, чудовиська відразу заколов. Так може в лісі з'явилися бандити? Та що ви, добродію, я б їх одразу вигнав геть. Ну тоді що ж, що вас привело до такого стану? Моя дружина. Ну і справи. Це правда, ваша величність. Я одружився на жінці гарненькій, але дуже суворій. Ось вже третій день вона і дві її доньки від першого шлюбу готуються до новорічного балу і зовсім заганяли нас. Ми – це моя рідна улюблена донька Попелюшка, яка стала з моєї слабкості пачаком. Все! Йду негайно в монастир, якщо в моєму королівстві немає порядку. Живіть самі, як знаєте. А знаєте що, мій друже? Ви приходьте на новорічний бал разом зі своєю донькою. Нехай це буде для вас моїм маленьким подарунком. Дякую, ваша королівська величність. Фінансів, а також головний звізда і старший кухар нехай прийде. Придворні, я вас покликав, щоб оголосити своє рішення. Влаштувати новорічний бал нам треба в цю неділю, адже настає новий рік. Хочу порадувати народ. О, це прекрасно! Це якось надзвичайно особливо, феєрично, казково. Влаштуємо хороводи й танці. Доведеться виділити фінанси, купити гірлянди та іграшки, кульки, ліхтарики, хлопавки. І приготувати на обід величезний новорічний торт із 40 кілограм цукерок. А я обіцяю хмарі розігнати, чи дірочки могли засяяти, і новорічний королівський бал чарівним світлом усяти. Гей, панове, поспішайте, всі зали не минайте, всіх запрошуємо на бал, новорічний карнавал. Thank you.
погладивши мені комірець. Ось він, сестриця Мар'яна. Вона все робить для того, щоб звести нас з розуму. Її хлібом не годуй, та й тільки посперечатися. Де отець твій? Невдячна. Де це чудовисько? Він у лісі розмовляв з королем. З королем? Що ж ти мовчала? Де ти, отруйний змій? Що сталося, Люба? Подивись мені в очі. Це правда, що ти розмовляв з королем? Чиста правда. І ти, звичайно, попросив у короля, щоб моїх дорогих кригіток записало у книгу перших разин королівства? Та що ти, Люба? Як можна? Значить, ти розмовляв з королем і нічого в нього не попросив? Ох, яка я нещасна! Як мені набридло піклуватися про всіх, хоч би хто-небудь мене оцінив. Мамо, матусю, ми тебе оцінимо! А цей нелюд, все вирішено. Я виживу тебе з власного будинку. Я зроблю твоє життя нестерпним. Ні, матінко, не треба. Краще подивіться на свої новорічні сукні. Яка краса! Ось це одягну я. Що за сукня? Просто сон! Наймодніший мій фасон! Шлямки, бантики, оборки і фасон чудовий тонкий. В сукні цій красуня я, корона принцеси буде моя. А ось це одягну я. Що за плаття? Просто диво і оздоблено красиво, а прикраси просто клас. Стану принцесою я враз. Ми на світі всіх миліше, всіх рум'яніш і гарніше. Матінка, а як же я? Ви візьмете мене на бал? Спочатку сніг глибокий прибери, почисти всі в саду доріжки, потім шість трояндових кошів ти посади в хлощиках на віконці, помий посуд, пил скрізь протри і три мішки горого розбери. Не впоратися і до ранку, нехай тобі присниться твій білявий принц. Ну все, крихітки, ходімо, на бал вже пора. Матінко і сестер покликали на бал, а мене ні. Це несправедливо, вірно? Вони будуть танцювати з принцем, а він про мене навіть нічого й не чує. Вони будуть їсти морозиво, а я ні. Хоча ніхто на світі не любить його так, як я. Прикро, правда? А чи це дуже шкідливо не їздити на бал, коли ти цього заслуговуєш? Beautiful love, as the moon must come back.
Батькову ніч потрібно допомогти бабусі потрапити на новорічний бал, на королівський карнавал. Там зал давно наповнений веселощами та розвагами, і музика лунає гучно. Чекає попелюшку принц прекрасний, він так сумає на самоті. Сестрички, трояндочки, чого ж ми чекаємо? Давайте на допомогу позовемо. Добрий день, Люба Попелюшко. Здравствуйте, чарівна фея. Як я рада вас бачити. Ти знаєш, звичайно, що сьогодні король влаштовує новорічний пишний бал, а тобі хоч туди неодмінно потрапити. Так, добра фея, я стільки про це мріяла, але мені мачуха дала стільки роботи, що мені не впоратися з нею. Ну не хвилюйся, підлогу натруть ведмеді. У них є віз, який вони взяли у вулика, стіни вибілять білки своїми хвостами. Рози виростуть самі, а грядки випалють зайці. Ну а сама себе ти впізнаєш на балу. А поки ми з тобою будемо переодягатися в святкове вбрання, я покличу тобі на допомогу маленьких ведмедиків. Гей, ведмедики! Thank you.
діадема аж іскриться. Ну ось, прийшла твоя пора. На новорічний бал швидше вирушаємо. Але веселитися до ранку тобі ніяк не можна. Як тільки годинник в палаці проб'є 12, казковий твій наряд зникне назавжди і знову буде на тобі просте убоге платі. Я ще не чарівник, я тільки навчаюсь, але хочу подарувати вам 2 кришталевих черевички. Вони принесуть вам радість та щастя. Одягни шучі черевички. Представниць зібрати. Почнеться зараз карнавал.
тож свою долю не прогав. А в печі вогонь горить, Новий рік усі чекають, бо дзвіночок вже дзвенить. Всі на бал скоріш рушайте, новорічний гучний бал. Наречену принц шукає, всім запрошення прислав. Куди ж та незнайомка поділася? Пройду всі ліси та всі гори,
всі моря і ріки обійду, незнайомку свою відшукаю і в палац її приведу. Здравствуйте, малята! Вітаю вас зі святом! І з Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю! Мандрував я довгий час, в селах і містах бував, льодом річки укривав. А тепер прийшов до вас. З Новим роком вас вітаю. Щастя і добра бажаю. А зараз ми з вами пограємо в загадки. Казки, добре читаєте казки? Перша загадка. Як звали півника у казці Колосок? Правильно, голосисте горлишко. Якому казковому герою і у якій казці у скрутну годину допомагали гусеня? Гусеня!
Правильно. А чим лисиця пригощала журавля? Ай, молодці, добре читаєте, молодці. А який казковий герой народився з горошини? Котило Рошакай, молодці! Добре кашу їсти, наші тіпарочки. Ну і зараз саме така важка загадка. Яке улюблене взуття діда із казки Коза Тереза? Червоне! Ай, молодці, молодці! Так, а ну, казковий мій народ, стаєм до хоровод? Thank you.
Ваші сім'ї повняться любов'ю, достатком. Нехай Бог дарує довгі літа і на все добре, до нових зустрічей. Всього найкращого вам у новому році. А ми будемо надалі вас радувати своїми прем'єрами. На все добре, до побачення. Дякуємо за увагу.